Співробітники ДАІ мають на меті і перевірити ділянки, що прилягають до території дитячих та навчальних закладів, якими проходять маршрути руху шкільних автобусів. Крім цього, вартові доріг звертаються до дорослих, насамперед до батьків. Безпека ваших дітей залежить від вас. Не полінуйтеся вкотре нагадати малюкам основні правила безпечної поведінки на дорозі. Пройдіть із ними маршрутом від будинку до школи, звертаючи увагу на особливості дорожнього руху. І, звичайно, дотримуйтесь правил самі, адже найкраще навчання – це ваш приклад правильної поведінки. Профілактичні заходи на території області триватимуть з 20 серпня до 20 вересня включно.